Питання боротьби зі злочинами та правопорушеннями військовослужбовців на особливому контролі керівництва нашої держави та оборонного відомства, зокрема. Відновлення в Збройних силах України Гауптвахт чи не найефективніший важіль впливу на правопорушників у погонах, особливо в зоні проведення АТО. Відтак побільшало роботи у військових правоохоронців та працівників гарнізонних прокуратур. У Чернігові з відновленням Гауптвахти не барилися. Минулого поточного року прокуратура гарнізону неодноразово виявлялася. Відповідні факти ухилення від проходження військової служби військовослужбовцями гарнізону. Реєструвалися відповідні кримінальні провадження. Так, за минулі та поточні роки в даній сфері, в сфері ухилення від проходження військової служби, прокуратурою зареєстровано 117 кримінальних проваджень стосовно 323 осіб. Уже цього року працівникам військової прокуратури вдалося зменшити кількість злочинів у Чернігівському гарнізоні та області. Цьому сприяла потужна роз'яснювальна робота з бійцями усіх військових частин, дислокованих на Чернігівщині. В якості останнього прикладу, буквально місяць тому, був засуджений один з військовослужбовців гарнізону до 3 місяців з утриманням на Гауптвахті. Зараз відбуває покарання. Прокуратура здійснює нагляд за законністю виконання покарання, додержання вимог законодавства про виконання покарань, додержання конституційних прав засуджених військовослужбовців, проводячи відповідні перевірки. Мар'яна Маркевич, Віктор Ануфрієв, Олександр Штупун. Час ще.